Оце москалі отак тікали, блядь, диви, голими, голими тікали, диви. Тікали через цю річку. Потопилися. Як не чекає, тактическое наступление. От це тактика у них. О, а де? Голими потікали. Москаліс там загоні, іди сюди, вот. Диви, що? І патрони покидали, і цей. Ефки, РГТшки, блин. Оце бойцы, блин. Голим тікав. Ні, ну це... Да. Русські медведі голяка тікають. А що, собаки ж? Там далі КАМАЗ їхніх пантон. Притоплений. Трошки я туди звернув. Гати будемо брати, не нахуй надо?